25-річний Валерій Гинда у Збройних силах України від вересня. Військовий був навідником механізованого батальйону «Вовки да Вінчі», брав участь у боях на передовій у Донецькій області, розповів заступник командира батальйону Сергій Шпотюк. Він загинув так само, як і його комбат, герой України Дмитро Коцубайло, в бою під час виконання службового обов'язку. Друг Аладін був надійним товаришем. Він був представником цієї свідомої молоді, яка хотіла змінити нашу країну на краще, хотіла здобути перемогу над ворогом, над окупантом, який прийшов на нашу землю. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України навідника механізованого батальйону військової частини А4123 солдата Валерія Гинди. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Валерій Гинда належав до молодіжного руху «Гонор», розповів його побратим із позивним «Норман». Для нас він був дуже особливий, дуже його сильно любили. Він був дійсно душа компанії, дуже щира людина. Оця людина, він завжди був готовий прийти на допомогу в будь-який момент. Крім того, він до якоїсь справи він не брався, він завжди знав, що з нею зробити. Дуже толкова людина був. Найвеселіший з нас всіх. Поховали Валерія Гинду на Алеї Героїв Миколанецького кладовища. У нього залишилися батьки. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.